Привіт всім! Сьогодні хочу показати вам невеличку підбірку книжок про фейрі. Це будуть в основному книги 18+. Отже, якщо вам цікаво, то беріть чай, каву і залишайтеся зі мною. Розпочати хочеться з унікальної книги Брайана Фрауда «Хороші фейрі, погані фейрі». В одному з минулих випусків я вже показувала іншу книгу Брайана Фрауда про тролів. Так ось ця книга про фейрі – це його найвідоміша книга. У ній відомий британський ілюстратор розкриває нам таємниці народу фейрі. Він показує, як виглядають різні їх види, як вони з'являються людям, які у них звички, які найвідоміші фейрі існують. І якщо в першій частині книги він розказує нам про так званих хороших фейрі, які дружні відносяться до людей і не бажають їм зла, то якщо перевернути книгу у другій частині, ми бачимо лихих фейрі, які зовсім не бажають людям добра. І тут є і Моргана, і пожирачі душ, і багато досить таких страхітливих створінь. Наступна книга, про яку хочеться розказати, це трилогія американської письменниці Холі Блек про повітряний народ. Це жанр Young Adult. І зараз є дві книги в серії. Це «Жорстокий принц», який вийшов у 2018 році. І нещодавно вийшла друга книга, яку я читала в електронному варіанті. Це «Жорстокий король». Холі Блек знайомить нас з дівчиною Джуд. Джуд – смертна дівчина, і ми дізнаємося, що коли їй було 7 років, її та її сестер вкрав світ у смертних один з верховних генералів Фейрі. І виявляється, що у цього генерала був роман з мамою Джуд. І у них є спільна дочка, і ось він краде свою дочку разом з двома смертними дітьми своєї дружини. І переносить їх до світу фейрі. І ось Джуд росте в світі фейрі. І фейрі тут зовсім не добрі казкові створіння. У них там дуже складна ієрархічна система. У них там є двір, де панують політичні інтриги, де всі один одного ненавидять і часто один одного труять. І крім того, фейрі дуже погано відносяться до смертних, до Джуд та її сестри Тарін. І ось вона змушена рости в такій атмосфері ненависті, приниження. І здавалося б, дівчина має мріяти про те, щоб повернутися в світ людей. Але натомість вона мріє про те, щоб стати повноцінною частиною народу фейрі. Вона мріє здобути професію, її відчим вчить її битися на мечах. І вона хоче поступити у гвардію. І зрештою ця історія про те, як Джуд, така мила, наївна дівчинка, потрапляє до ось цього світу шпіонських ігор, політичних інтриг, як вона сильно змінюється. Тут є ж, звичайно, принц Фейрі, з яким Джуд поєднують складні дуже стосунки. У другій книзі циклу «Жорстокий король» ці стосунки, стаючи більш напруженими. Тут Джуд виконує таку собі роль сірого кардинала при дворі. І закінчиться, звичайно, друга частина величезним кліфхенгером, тому треба очікувати на третю частину. Читаються книги дуже легко. Холі Блек цікаво пише. І якщо з самого початку, коли вона розкриває своїх персонажів, то вони ще трохи починають бісити. Мене трошки бісила Джуд, яка вся така з себе жертва. Але з часом, коли вона почала відігравати значну роль в політичній системі, коли вона стала такою більш жорстокою і коли вона почала усвідомлювати, що вона хоче і що фейрі насправді не друзі, стало набагато цікавіше читати. І обидві книги, їх спокійно можна прочитати за вечір. І це таке досить легке читання, хоча тут є і деякі жорстокі елементи. Наступну книгу, про яку я хочу вам розказати, можна назвати чим завгодно, але не легким читанням. Це «Великий, маленький» або «Парламент фейрі» Джона Краулі. Ця книга досить стара, вона перший раз вийшла у 81-му році, і Джон Краулі отримав з неї багато міфопоетичних та фентезійних нагород. У ній ми знайомимося з молодим чоловіком Смокі Барнеблум, який знайомиться з коханням свого життя, дівчиною Дейлі Еліс, і разом з нею вирушає до помістя Еджвуд,
яке знаходиться десь в Америці, поблизу міста з великої літери, в якому можна вгадати рису Нью-Йорку. І ось це помістя Edgewood побудував свій час один з Drinkwater'ів, який був відомим архітектором, і він намагався поєднати в цьому домі різні архітектурні стилі. І потрапивши в нього, Смокі Барнабул опиняється в світі людей, які живуть в звичайним таким сімейним життям, і водночас вони сусідствують зі світом фейрі. Фейрі у світі Джона Краулі надихаються образами фейрі з англійського фольклору. І ці фейрі, вони не добрі, не злі, вони просто сусідствують з людьми, з родиною Drinkwater'ів, і вони в різний спосіб впливають на їх життя. Це водночас і така розгалуджена складна сімейна сага і історії взаємодії різних поколінь родини Drinkwater'ів зі світом фейрі і їх дорослішання, їх стосунків. Після прочитання цієї книги залишається відчуття, принаймні у мене залишилося відчуття, що бракує якогось дуже розгорнутого коментаря, тому що Джон Краулі використовує дуже багато прихованих, неприхованих цитат, у нього дуже багато алюзій. І я була дуже рада, коли знайшла розгорнуті коментарі і інтерв'ю Джона Краулі, в якій він пояснює якісь свої приховані цитати. І в нього є цитати і алюзії до поетів, починаючи від Вергілія, Овідія, до якихось англійських поетів 12-го сторіччя і до 20-го сторіччя. У нього є дуже багато відсилок до Шекспіра, насамперед його «Сон в літній ніч». Тут, наприклад, є головний герой Оберон, є Оберон старший та Оберон молодший, і розказується історії відповідно їх кохання. А також є посилання на інші п'єси Шекспіра. Також є дуже такий цікавий зв'язок з Алісою Льюіса Керрола. Тут є багато і прямих цитат з Аліси, і якихось прихованих цитат. І навіть ім'я однієї з головних героїнь, Дейлі Еліс, походить від книги Сальвадора Далі, який проілюстрував Алісу в «Країні див». Вона називалась «Даліз Еліс». І тут є багато-багато таких дрібних всяких посилань і алюзій. І Джон Краулі в своїх інтерв'ю каже, що він, звичайно, сподівається, що читачі їх всі впізнають. А я не знаю, мені здається, мають бути дуже освічені читачі, щоб вони всі впізнали. І люди, які добре знають англійську культуру, англійську літературу. У великому, маленькому також, звичайно, багато посилань до англійського та шотландського фольклору. Я б не сказала, що великий і маленький – це легке або якесь супер захоплююче читання. Тут нелінійний сюжет і така складна розгалуджена система, в якій йдеться про різних членів родини. Плюс ці дуже багато посилань. Мені здається, мені було навіть цікавіше читати коментарі після роману, з яких я дізналася щось таке своє нове. Наприклад, тут один з героїв книжки – це голова родини Drinkwater. На початок оповіді в романі він пише такі маленькі історії про лісових тваринок. Він розуміє, що вони говорять. І виявляється, що Джон Краулі надихався при створенні образу ось цього доктора Drinkwater'а образом відомого американського дитячого письменника Тортона Бёрджеса, у якого є такі маленькі оповідання про матінку «Західний вітер», про мишеня і про різних-різних тваринок. Я, наприклад, ніколи не читала Тортона Бёрджеса. Я вже планую його прочитати, обов'язково вам напишу, чи мені сподобалось. Це така прямо американська дитяча класика, про яку, наприклад, я ніколи не чула, тому дякую за це Джону Краулі. Я планую в майбутньому знайомитись з його творчістю. Наступним романом, який я буду читати, це буде
роман Ка, який він написав минулого року. І всі розказують, що Ка – це така якась коротка історія людства, такий також роман, насичений якимось відсилками, алюзіями і всяким таким. Я думаю, що це буде також складне читання. Але я вже знаю, чого очікувати від Джона Краулі, що треба реально виділяти час і продиратися через його текст. На цьому мене все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Пишіть в коментарях, які ви знаєте цікаві книжки про фейрі. І побачимось наступного разу.